Ситуація на Криворізькому ринку праці стабільна. Вона непроста у порівнянні з минулими роками, говорять спеціалісти, але завдяки спільним зусиллям міської влади, профспілок, роботодавців та служби зайнятості ситуацію вдається втримувати на соціально необхідному рівні. За два місяці з початку року за працевлаштуванням до центру зайнятості звернулося понад 7800 чоловік. З них працевлаштований кожен шостий. Рівень безробіття офіційно зареєстрований трохи більше 1%, як і в минулому році. Трошки він збільшився, це пов'язано з загальними економічними негараздами, які існують в нашій державі. Але всі програми, які надає служба зайнятості, вони продовжуються і в цьому році. В першу чергу, як і в минулому, ми особливу увагу звертаємо на такі категорії наших клієнтів, як внутрішньо переміщені особи і учасники антитерористичної операції. Від початку протистояння на Сході до Криворізького центру зайнятості звернулося 1500 вимушених переселенців. Майже половина з них отримала статус безробітного. Охоче внутрішньо переміщених осіб приймають на роботу великі криворізькі підприємства: АМКР, Кривбасвибухпром, Молокозавод, Євразсухабалка та Криворізька дирекція залізничних перевезень. Для 350 внутрішньо переміщених осіб нашими роботодавцями за сприянням служби зайнятості були надані робочі місця і вони були працевлаштовані. При цьому рівень їх працевлаштування фактично такий же, як і для містян. Тому що для роботодавця в першу чергу важливо, хто людина за фахом і наскільки він фаховий спеціаліст, а вже місце реєстрації або проживання, це зовсім, проживає він в Кривому Розі чи в Луганську, це не важливо. Задля розширення можливостей вимушених переселенців у працевлаштуванні міський центр зайнятості плідно співпрацює з європейськими організаціями. 12 людей пройшли відповідні тренінги та отримали одноразову допомогу для відкриття власного бізнесу.